Если мы с сыном своим освободимся, и слава Богу, ну дай Бог, будет все хорошо, ну как бы найти работу, нужно еще подумать, где нам с ним жить. Виправна жіноча колонія у Кам'янському. Тут разом з мамами живуть малюки, які народилися за ґратами. За законом, діти проводять у колонії час від народження до 3 років, а потім їх забирають рідні або віддають до дитячого будинку. Попала я сюди по своїй ошибці. Жалею зараз, звісно. Очень хочу домой, своему ребенку, у меня еще один ребенок есть. Вот. Я сама выросла, такая ситуация в моей жизни произошла в детдоме, в интернате. Вот. Вышла из училища, нашла папу, маму. Вот. У меня папа есть, но любит пить, мама всю жизнь сидит в тюрьме. Вот. Ну, така от пішана історія. Дитині заробляю те, що хочу, там, наприклад, піти купити щось, я ребенку завжди заробляю, там куплю. Вот. Вона в мене тут нічого не нуждається. В мене перша дитина теж на свободі, нічого не нуждалася. Ну так от вийшли, знаєте, на ошибках люди вчаться. Коли мами знаходяться на роботі, дітки від года, ну, до 3, десь будемо говорити так, находятся в детском саду. Здесь они и играют, и кушают, и спят. Здесь у нас игровая. Обеспечены все. И игрушки, и электромобиль, и телевизор, и книги для творчества. Также есть спортивный уголочек у нас, где детки занимаются. На 2-м этаже в данное время делается ремонт на отдельном блоке, где будут мамы с детками. То пока временно они здесь. Эта комната рассчитана как ігрова курка. Для дітей намагаються створити якомога комфортніші умови, щоб життя за ґратами було максимально наближене до звичайного. Допомагають і жінкам. Засуджені мають можливість опанувати професії кухара, швачки або тістороба. Після звільнення це дозволить швидше знайти роботу та влаштувати життя на волі. А поки жінки вдень працюють на виробництві, шиють постіль та робочий одяг. Вечорами бавлять малечу та чекають на звільнення. Сейчас у нас такой период, то как бы подходит к 3-летию сына, если мы написали на помиловку президенту, если сейчас нас не помилуют, то тебе сына могут забрать, то я чуть-чуть как бы, ну, переживаю, и сейчас я только молюсь Богу, чтобы нас, ну, как бы скинули нам полгода, чтобы я могла с сыном досидеть свой срок, и потом уже, ну, я думаю, мы сможем. Я общаюся з людьми зі свободи, вони нам готові допомогти, так що, я думаю, буде все добре. Тяжковато буде заново все почати, але головне, щоб були люди рядом, які зможуть допомогти, тому що сама я вряд ли справлюсь.